Хмельничанка Люліта Юрченко займалася багатьма видами спорту. Дівчина каже, найбільше подобається легка атлетика. Додає, у цьому виді спорту планує виступати на міжнародних змаганнях. Займалася верховою їздою, танцями, гімнастикою. Я перепробувала багато видів спорту, але саме тут мені сподобалось найбільше. Якщо пощастить, я б хотіла потрапляти на міжнародні змагання. Сьогодні у перший день спартакіади змагаються дівчата. Завтра за медалі боротиме юнаки, розповідає голова методичного об'єднання вчителів фізичної культури Хмельницького Вадим Коричак. Сьогодні змагаються дівчата, в нас були дисципліни, завтра будуть юнаки. У нас були сьогодні дисципліни, це 60 біг, 60 метрів, біг 200 метрів, біг 300 метрів, біг 600. І ось зараз останній вид програми – це стрибки в довжину з розбігу. У спартакіаді беруть участь спортсмени різних вікових категорій, каже Вадим Коричак. Виступає збірна шкіл, так що може бути 11 клас, це може бути 16-17 років. І таки бачу, дівчатка є десь 2007 рік народження. Андрій Гуменний, Дем'ян Сагольник, новини Поділля Центр.